Якою є сучасна кримськотатарська жінка в мегаполісі під час Великої війни? Сьогодні я вам розповім про людину, яка не лише змогла адаптуватися на новому місці, але й подолати виклики пандемії COVID-19, початок повномасштабної фази російсько-української війни і стати прикладом для інших та надихати. Селям Гульпері. Селям. Як справа? Добре, дякую. Розкажи, будь ласка, про себе, коли ти приїхала в Київ, чому і власне, чому вирішила стати автоінструкторкою? Наразі я вже 20 років в Києві. Я приїхала сюди навчатися і так і залишилась. І я навіть не встигла зрозуміти, як це так 20 років вже прилетіло. Автоінструкторкою я стала дуже випадково. Я маю добрі навички водіння авто, і в мене є друзі, які не мали тих навичок. І якось подруга запропонувала мені навчити її, але це було по типу «посиди зі мною в авто, мені так буде спокійніше». Так було 3 мої подруги, я їх навчила водити авто, і я подумала, чому би це не монетизувати. Угу. А до того чим займалася? До того я працювала в офісі, потім пішла в декрет. Перед ковідом в мене був магазин органічних фруктів і овочів, але в період пандемії мені довелося і закрити свій бізнес і займалася своєю родиною. Супер. Тобто ти і займалася бізнесом, маєш досвід в цьому, Так. і зараз розвиваєш себе як експерта автоінструктора. Так. Я знаю також, що ти ведеш свій блог, Так. ти є мама 2 дітей. Так. І сьогодні ми з тобою проведемо трошки часу для того, щоб подивитися, як виглядає твоє життя і твоя робота тут, в Києві. Добре. Гульпері, давай повернемося на 2 роки назад, до 22-го року. Розкажи, будь ласка, як почалася повномасштабна фаза російсько-української війни для тебе? На початок повномасштабного вторгнення мене не було в країні. Ми з дітьми поїхали в Туреччину в гості. І десь у березні 22-го року, так як родина мого чоловіка живе в Німеччині, було прийнято таке спільне рішення, що ми їдемо в Німеччину. І там я провела 2 роки. І в березні 24-го року я повернулася з дітьми в Київ. Чому вирішила повернутися в Київ? На той момент вже було спокійніше в Києві, але такою вагомою причиною було те, що діти дуже сумували, я сумувала за чоловіком, і ці 2 роки були дуже важкими для мене і для дітей. Хочу поговорити про зараз вже твій, скажімо, бізнес, твою експертну роботу автоінструкторкою. З якими стереотипами, можливо, тобі доводиться зустрічатися по роботі? Як реагують учні на тебе? Стереотипи. В нас до сих пір залишається те, що жінка не може гарно водити авто, і з тим я стикаюсь дуже часто. Особливо тоді, коли, наприклад, я приїжджаю до учня, жінка, а виходить чоловік і каже, що жінка буде навчати тебе водити авто. Чи було так, що в мене був учень, хлопець, і він від мене відмовився, тому що я жінка, і він вирішив, що я не зможу його навчити водити авто. Але мене радує те, що з початку повномасштабного все більше жінок за кермом. А як ти реагуєш на це все? На оці випадки, наприклад, які ти розповідала про чоловіків, які дивуються, що як ти можеш їх навчити водіти, як ти емоційно це сприймаєш? Я дуже спокійно, взагалі я дуже спокійна така людина, і мене це ніяк не ображає. І якщо згадати останній приклад, я кажу, які труднощі у вашої жінки були з авто. Він каже, вона там не може заїхати в гараж, а там таке було вузьке паркомісце. Я кажу, дайте мені 2 години, і вона це зробить. І вона це зробила.
Сьогодні водіння для жінок – це не лише навичка, це і питання безпеки, можливість вивести себе та близьких у більш безпечне місце в умовах війни. Але для Гульпере її робота – це також і руйнування стереотипів. Ось ця наша ручка повинна бути отут в куточку. Нам, якщо в нас правильно налаштовані дзеркала, ми зможемо припаркуватися, ми зможемо бачити бордюрний камінь, ми зможемо бачити якусь перешкоду. Дзеркала – це наші друзі. І ми не повинні забувати, що в нас є ці дзеркала і ось це дзеркало. Ось це зараз. Все, маємо. І ти не повинна бачити себе, ти повинна бачити дорогу. Є? Є, нормально. Так. Я знаю, що ти також ведеш блог. Так. Ми з тобою про це говорили на вулиці. І родинні обов'язки. Як тобі здається це все суміщати? От як ти виставляєш, можливо, головні пріоритети? Для мене родина – це завжди на першому місці, але я хочу подякувати своєму чоловіку, що коли мені треба попрацювати, я можу на нього повністю покластися, і він побуде з дітьми, він їх нагодує, відправить в школу чи забере. Мабуть, чоловік – це така моя найбільша підтримка в цьому. Я не знаю, ні, я би змогла якось вийти з цієї ситуації без нього, але ось в даний момент це найбільша моя підтримка, що він, коли мене немає, коли мені потрібно попрацювати, він повністю може зайнятися дітьми. Сонечко, я вже приїхала, виходьте. Давай, чекаю вас. Привіт! Як дела? Добре. Добре? Ага. Що там в школі? Ну, все добре. Я математику зробила, а по читанню там нам давали тільки, селфі з книжкою улюбленою. Ну, і яка в тебе улюблена? Дай вгадаю, Гаррі Поттер. Чому я зараз зупинилася на тому, що роблю? Тому що я можу сама керувати своїм графіком. Я можу сама підбирати час, коли мені це зручно, без якої шкоди моїй родині. Ти в Києві. Це величезне місто. І тут багато автоінструкторів, твоїх конкурентів. З одного боку, знову ж таки, з іншого, ці стереотипи. Як воно це впливає на твою роботу от, в плані конкуренції? Ну, це такий виклик. Я маю гарний досвід керування авто, я знаю знання і люди мені довіряють. До мене дуже багато учнів приходять через мій блог. І коли ми починаємо з ними працювати, вони комусь далі мене радять і ми працюємо далі. Ну, це такий виклик. Я знаю, що дуже багато автоінструкторів, але дуже мало інструкторів жінок. І мені подобається те, що я роблю, і люди це відчувають.